Witajcie, witajcie drogi na moim kanale. I tak, kontynuujemy rozmowę. Ja już myślała, o czym jest mój kanał? O twórczości, об эзотерице. Я бы поведяла, канал есть о житті, о штуке життя. Цілий час я застанавливаюся над тим і реалізую, на ілі можливо, як це зробити, щоб було цікавше жити на тій планеті Земля, цікавше, ефективніше і мати з того задоволення. І так ми мовимо о штуці життя. І в тій штуці, щоб познати, є існує засади, о яких теж кедись мовила, і єдна із засад – засада позитивного мислення. Я мислю, ми передусім повинні навчитися не мислити, як я вже мовила, навчитися не мислити. І то дуже файно, в той момент ми зберігаємо найліпшу інформацію з енергоінформаційного поля, а якщо вже мислити, то мислити позитивно. Для чого? Свій час, кама, якось там реагує. Свій час мені дуже цікавила торсіонна технологія, торсини. То є, як то, наука о субтильних полях, які існують в світі. Ну, наприклад, субтильних частинок, якщо можна повідати. По-простому, наприклад, наші мислі, я би повідала, є субтильні частинки, які мають торсіонну натуру. Тобто, те субтильні частинки, які мають поля таке завірування, кренцення, торсіонне. В свій час, той погляд дуже розвив Шипов, російський науковець, і Акімов, який не живе. І вони мовили о тій технології, навіть на підставі тієї філософії, технології, робили ужанзені ружні, ну, то ще інший темат. Найважніше, я хочу повідати, як на мій погляд, я теж з ними згадався, те субтильні чонські мають поле кренцення, правокренцонне і лівокренцонне. І правокренцонне, коли та чонська права кренчиться, то хронює ту інформацію енергоінформаційного поля. А лівокренцонне – інформацію нижче. Тим, хто займався хіндуською філософією, то може спам'ятати десь малюнки різних спіралі, спіралі життя і так далі. То, можливо, з тим зв'язано, з тими полями кренцення. І так, уявімо, що наші мислі – то субтильні частинки, які мають торсіонне поле кренцення. І те торсіонні частинки мають свої засади, свої камусенька, моя крушиночка, сіють спокійно. Засади і мають властивості не такі, як, наприклад, в фізичному світі, наприклад, там, де плюс, притянга, мінус, як нас учили. Іменно в полях кренцення такі засади, що подобне, притянга, подобне. То есть правокренционная торсионная будет притянутая правокренционная, а левокренционная. Ну и еще эти властивости тех поль кренцения, то есть мысли, для них не снее прещень. Они могут мы мыслями, то есть торсионные чонски могут быть в каждом місцю довольно, і для них не існує те прощення. І дуже швидко. Ну, наприклад, помисляли, ми ж є в Москві, або в Лондоні, чи де інні. Для них не існує екранів таких, що можна, наприклад, не мислити, не посилай мислити ту сторону. Ні, такого нема. Ну, і, значить, найважніша властивість в торсі – право кренцоне притягає право. Тобто право те, яке хронить, те позитивне. Ну, існіють навіть люди, які звикли у нас шістки чонські правокренцонні, а існіють такі на світі, які мають вінці тих чонток лівокренцонних, не стати, а не навіть себе ніщо. Але то ж теж інший тема. І так, коли ми, як срюдла, як ужанзення, якщо біоужанзення, які приймуємо мислі, або відсилаємо мислі, коли ми приймуємо мислі,
і научимся, наприклад, права кримінальні, то ми приймуємо, переробляємо, достосуємо до себе, пізні видаляємо. І якщо ми беремо цілий час вибирати те право кримінальне, то є позитивне те мислі, торсіоне, то до нас венці бенді пшитонгаться всіско, що ма право кримінальне поле, поле те торсіоне. То є позитивні люди, позитивне здарження і так далі. А коли ми будемо ністити мислити негативно, витважати від себе, видавати те лівокринцонне, торсіонне поле кринцення, то тоді ми будемо притягувати все негативно. Перепрошую, що я так якось не дуже ясно в то вийшло. Давно вже, як то, поновне не входила в тентимат, але спробую знов то всіско отворити у себе, і може, якщо кого зацікавить, то порозмовляємо венці на темат торсіонного полей по Ахімову і Шипову. Барзо цікаво подивитися погляд на тен свят, свят невідіальний. І так, засада торсіонних полей, засада позитивного мишлення, мислі, якщо вже мислиш, мислі позитивно. Дякую тому, ти будеш притягувати тільки всіско позитивно до себе. Люди, здарження, всіско-всіско. Научимся мислити позитивно. Всього доброго. До відзення.